Нещодавно у Смілянській міській бібліотеці відбулася зустріч читання з автором гостросюжетної жіночої прози Тетяною Брукс. Пані Тетяна презентувала своє нове творіння «Переможець». Як зазначає автор, сама назва книги вже окрилює. Тетяна Брукс присвятила цю книгу своїй близькій подрузі, яка хворіла на рак. Прототипами героїв також стали її знайомі. Основне місце дії у романі – наші Черкаси. Це книга про хворого на рак чоловіка. Я її написала, бо коли я повернулася в Україну, тобто я носила цю ідею вже, да, написати про хворого. У мене бабуся вмерла від раку, у мене друзі вмерли від раку, і мені хотілося трошечки якось, ну я не знаю, підтримати. Навіть не підтримати. Ви знаєте, я в Сполучених Штатах працювала в будинку престарілих, і я там навчилася оцій мудрості. І навчилася не боятися смерті. За сюжетом герой роману дізнається, що невилікувано хворий. Це самодостатній ще молодий бізнесмен, який вирішив не боротися з хворобою. А навіщо? Життя вже позаду, але він ще не знає, що його очікує велика, безкомпромісна любов, на яку він вже не розраховував. Найкращий час життя ще попереду. А відповідь на те, що трапиться згодом, ви знайдете в книзі. Але, привідкриваючи завісу, зазначає авторка, не обійшлося без кохання. На початку квітня погода несподівано змінилася. Настали найпринадливі щедрі на тепло дні. Цього недільного ранку небо було ясним і м'яке повітря не впліталося жодної цівки вітерця. Сонце з солодким, ледь не травневим завзяттям лилося теплим промінням на вологу землю. Деревця в саду вкрилися першими салатовим нальотом молодого листя. З лісу долинало дзюрчання, сміх, перестуки дятлів. Соломія в Дахновці, вони живуть, у них будинок у Дахновці, тому там і дзюрчання, там все є. Да, це я там жила. От, Соломія просочилася під ковдру до Віктора в ліжко, але яке поставила біля вікна. Він тут же обвив її талію руками, притуливши животом до її спини. У нас на клумбі вилізли гіацинти і барвінок. Ось розквітне, повідомила йому Соломія. Так, я бачив, як над кущами пурхали білі метелики. Життя відроджується. Здорово, га? Соломія не знала, як далі вести розмову. Що вона принесе йому радість, що він продовжиться в дитині, чи розчарування від того, що, можливо, не встигне побачити свого сина чи донечку. Ти принесла мені добру звістку? У нас буде маленький бешкетник? Соломія повернулася лицем до нього, притулилася своїм м'яким животом до нього, до його впалого. Взяла в долоні його обличчя, зазирнула в очі, немов у душу. Там панувало щастя. Тетяна Брукс – інтуїтивний, романтичний і щирий автор гостросюжетної жіночої прози. Реальна драма життя в її творах тісно переплітається з містикою. З-під пера авторки вдруг пішло багато творів. «Хеппі-енд», «Бережіть янголів своїх», «Душа» та інші. Сама пані Тетяна родом з Харківщини. Довгий час проживала в Черкасах, потім життя занесло її до Аляски. За фахом письменниця, педагог і психолог. Працювала вихователем дитсадка, методистом, у будинку престарілих, захоплювалася кінологією. Нещодавно Тетяна Брукс створила літературний проект «Чернетка». Я розумію, що зараз такий час, і може багато хто з вас, з ваших дітей, може хоче писати, може хоче навчитися просто для вести блог, написати вірші, ну, я не знаю, будь-що. Тобто я створила таку програму, такий літературний конкурс, літературний проєкт, який називається «Чернетка». От чому я вам і кажу, долучайтесь, будь ласка, до Фейсбуку, бо я тоді буду туди інформацію писати. Що це за проєкт? Значить, у цьому проєкті спочатку ми проводимо класи, і на цих класах я запрошую, ну, всіх, хто погоджується безкоштовно. Є такі люди, які мені допомагають, які хочуть. Багато хто кажуть, та що там писати, навчити не можна? Можна. Можна. Якщо, а може ми ж не знаємо, може у вас талант там спить тихенько, а ви тут раз
бац, і пішло. О, дуже добре, дуже гарно, коли от мені кажуть, що от, хорошо тобі, ти вмієш. Я теж не знала, що я вмію. Треба пробувати. До речі, Брукс – це не псевдонім, а реальне прізвище авторки. 20 років тому пані Тетяна вийшла заміж за американця, так і опинившись на Алясці. Проте жінка впевнена, що саме завдяки новому прізвищу змінилось її життя. Люблячий чоловік, нова країна та, звичайно ж, письменництво. Зараз пані Тетяна знаходиться в Україні на Черкащині. Їй, як і всім українцям, болить війна, вона займається волонтерством і планує писати нову книгу.